Мы выступили неплохо, конечно, хотя все-таки есть моменты, в первую очередь, которые не смогли нам дать выступить абсолютно, травмы. Самое главное, что сборная команды Хмельницкой области в очередной раз доказала, что уровень серьезный, и мы в числе лучших. Заняли ребята 3 бронзы, 2 серебряных медали и 2 наши чемпионочки, 2 наши звездочки. Это Сикорская София и Герасименко Алиса. Круто було, радувалась, тривала. Перемога Алісі Герасименко далася нелегко. У дівчини було 3 суперниці та вступати у двобій їй довелося 4 рази. Другий запам'ятався, тому що мене трохи відставили, відключили в суперниці і жилет, і шлем. І на другому раунді вже тільки замітили, то ми ще й перебивалися по другому разу. Золото з чемпіонату України з тхеквондо ВТФ привезла й 12-річна Софія Сікорська. Я провела 3 поєдинки. Перший був не дуже складний. Я виграла 8-3 в дівчинки з Дніпропетровська. Другий бой я провела з Харковом, виграла 12-0 досрочно, так що було легше. А фінал вийшла на дівчинку з Запоріжжя, провела поєдинок 5-0. Чемпіонка розповіла, про поразку навіть і мова не йшлася. В першу чергу я налаштовувалася, як потрібно виграти, бо це найважливіший старт. Від цього залежить, чи я поїду на Європу, чи ні. Тут рішалася моя конкретна судьба. Завдяки перемозі на чемпіонаті України Аліса Герасименко і Софія Сікорська увійшли до складу національної збірної. Тепер на хмельничанок чекають європейські змагання. Вони заплановані на вересень у Румунії.